Транспортний колапс, збентежені пасажири та відсутність будь-яких пасажирських перевезень – така нова червона реальність. На залізничних вокзалах не здійснюється посадка пасажирів взагалі, на станції дозволена лише висадка пасажирів. Таке рішення привело деяких містян, в яких на руках вже є квитки, до певних непорозумінь. Відсьогодні припинено рух електричок Мукачево-Ужгород-Сянки та Сянки-Ужгород-Мукачево. Купила на середу білети з Ужгорода до Києва, а тепер хочу вияснити, де маю сісти, бо не знаю, де, чи в Мукачево, чи в Чопі, а білет звідси. Ужгород-Одеса, от відмінили посадку, Чопі і Мукачево мене не влаштовує до Львова. Найближчими містами від Ужгорода, де можлива посадка пасажирів, є Чоп та Мукачево. Потрапити до них без власного авто теж важко, адже припинений рух автобусів та маршруток у будь-якому напрямку. Всі каси працюють лише на попередній продаж квитків та здебільшого відповідають на питання пасажирів, як скористатись квитком, який вони придбали завчасно. Відновлення руху транспорту очікується лише після покращення епідемічної ситуації в місті.